6 утра, утро начинается не с кофе. Так, не з кави, а з гучної, славнозвісної кримської бавовни. Никакого ні сообщення нету людям, да? Ні. Совсем даже. Такі відео від самого ранку заполонили телеграм-канали. Пропагандистські ЗМІ відразу ж поспішили заявити із посиланням на свої джерела. Мовляв, то горить трансформаторна підстанція в Джанкої. Та у цю версію навіть кримчани не повірили. Так, підстанція так детонує. Жінко, будь-якій людині, яка служила, ясно, що детонує склад боєприпасів. Не компрометуйте російське ППО! А місцеві у своїх відео почали розповідати зовсім іншу історію. Снаряд упав. Да? Ага. Прямо перед машиною причому. Ух, автобус шевелиться. Це горить склад рядом з моїм домом. Сьогодні я, мабуть, на роботу не вийду. Взривами повибивали всі окна в нашому домі. Потушити не можуть. Это сделали специально. Новофедоровка, Азовск, боеприпасы, чтобы все повзрывать. І лише після появи цих роликів російські ЗМІ заспівали іншу пісню. Мовляв, попередньо пожежі дві. І на підстанції в Джанкої, і поблизу села Азовське. Саме тут знаходиться військова частина росіян. Ймовірно, там був і склад боєприпасів, які могли перекидати на тимчасово окупований південь України. Адже до Херсонщини звідти рукою подати. Сам Джанкой називають такими собі воротами в Крим. Там велика залізнична станція, через яку, вочевидь, окупанти перекидали і війська, і боєприпаси. Припаси і техніку. Чому ж ранок у Криму був такий вибуховий? Офіційний коментар у своїх кращих традиціях дали в російському Міноборони. Все просто – возгорання. Сталося займання на території валочного майданчика тимчасового зберігання боєприпасів у військовій частині. В результаті займання сталася детонація боєприпасів, що зберігалися. Хто чи що стало причиною займання, не уточнили. Та пізніше заявили – це диверсія. І серед наслідків ранкової бавовни назвали пошкоджену залізницю. Всі поїзда, слідуючі із материка, пасажирські, відповідно, встановлюють во Владиславовці, пересаджують людей на автобуси. Тобто від сьогодні залізничного сполучення між півостровом і материком більше немає. Українські військові поки що офіційно ранковий салют у Криму не коментували, а в офісі президента лише вкотре нагадали, чий Крим. Операція «Демілітаризація» у ювелірному стилі ЗСУ продовжиться до повної деокупації українських територій. Наші воїни – кращі спонсори гарного настрою. Крим – це Україна. Самі ж кримчани взялися пакувати валізи. У мене чоловік теж хоче їхати. Каже, надто багато збігів. У відпустку поїдемо до родичів. Якщо що, речі у нас уже зібрані. Одразу до підвалу підемо. Ми з сім'єю поїдемо до родичів у Ростов на цей місяць. Чи буде нова масова хвиля міграції з півострова? І як скоро на Кримському мосту знову з'являться затори? До речі, самі окупанти фіксують рекорд добового трафіку через цей міст. 38 тисяч машин лише за вчора. Щоправда, в який бік більше їдуть, не уточнили. Хоча припустити можна, що з Криму. Бо минулого тижня поїхати з курорту враз захотіли тисячі людей. Після серії гучних вибухів на аеродромі в Новофедорів. Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Сейчас перед Крымским мостом на выезд уже из Крыма скопилась огромная колоссальная пробка. Очень медленное движение, стоим уже полчаса. Тоді на військовому аеродромі було знищено щонайменше 8 бойових літаків. Але Росія у вибухах наші збройні сили офіційно не звинуватила. Українські військові обстріли аеродрому прокоментували лише нагадуванням, що куріння в недозволених місцях небезпечне. Анна Каменєва, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».